Наша нація, наша умма, як ніколи потребує історію успіху. Цей успіх, дорогі брати та сестри, починається з вас, з мене, з усіх нас. Цей успіх, на мій погляд, починається з глибокого роздуму, аналітики. Так давайте ж разом міркувати. З ім'ям Аллаха Всемилостивого, Милостивого. Гординя – це порок, а гордість – це чеснота. Гордість властива всім людям. Все залежить від того, де і коли вони її проявляють. Гордість, на відміну від зверхності, немов благородна пристрасть. Вона не сліпа до власних недоліків. Одного разу посланник Аллаха, нехай його благословить Аллах та вітає, сказав: «Не війде в рай той, у кого в серці є зарозумілість розміром з найдрібнішу частку». Один чоловік почув ці слова та сказав: «Воістину чоловікові подобається, коли його одяг красивий та сандалі красиві». На що пророк мир йому сказав: «Воістину Аллах красивий та любить красу». Зарозумілість – це невизнання істини та гордовите ставлення до людей. Так, в ісламі заборонені зарозумілість та пиха, а відчуття істини, яку ти пізнав і бажаєш донести до кожного, бажаєш донести всьому світу – це щось інше. Це джерело неймовірної сили, мудрості, стриманості та рішучості. Зазвичай людина пишається тим, що, на її погляд, робить її важливіше, сильніше, мудріше, розумніше. Гордість батьківщиною, дітьми, багатством, дорогим авто, літаком, офісом, чим би то ні було з мирських благ, по суті є ходьба по лезу бритви або по краю прірви. І тут грає намір вирішальну роль. Гордість же тим, хто дарує всі ці блага та істиною, залишається чеснотою та справжньою перевагою. Тому що немає нічого та нікого понад нього. Цю просту істину уособлюють слова другого праведного халіфа Омара ібн аль-Хаттаба. Нехай буде задоволений ним Аллах. Повідомляється, що одного разу Омар ібн аль-Хаттаб відправився в Шам разом з Абу Убейда ібн аль-Джаррахом. Вони дійшли до броду річки. Омар був верхи на вірблюдиці. Тут він зліз, взяв взуття, поклав його на своє плече, взяв верблюдицю за вуздечку та почав перетинати брід. Абу Убейда ібн аль-Джаррах сказав: «О володарю правовірних, ти так робиш? Знімаєш взуття, кладеш його на своє плече, береш верблюдицю за вуздечку та перетинаєш брід ось от так? Мене не тішить думка про те, що тутешні люди зустрінуть тебе ось у такому вигляді». На що Омар сказав: «Ох, якби це сказав хтось інший, але не Абу Убейда, то я б його покарав, щоб це стало наукою для громади Мухаммада. Нехай його благословить та вітає Аллах». Ми були найбільш приниженим народом, та звеличив нас Аллах за допомогою ісламу. І в чому б не шукали б ми величі, крім того, чим Аллах нас звеличив, Аллах нас принизить. Цю історію наводить Аль-Хакім з достовірним існадом. Отже, будьте вдячними Творцю своїй гордості та знайдете справжню велич.